Тиск на свободу слова в Беларуси. І ми приїхали сьогодні сюди на судове посідження з тим, щоб, по-перше, виразити солідарність з Сергієм Петрухіним, показати, що він не один, що його справа знаходиться під контролем як білоруських правоохоронців, так і міжнародної демократичної супольності. То, що відбувається у Бересті на сьогоднішній день, відомо практично во всій Європі тими людьми, які цікавляться ситуацією в Білорусі. І це вельми серйозний удар по іміджу білоруського режиму. Коли вони думають налагоджувати контакти з Європою, коли вони думають налагоджувати економічні відносини, вони повинні розуміти, що без свободи слова і з такими кримінальними процесами, які відбуваються сьогодні над Сергієм Петрухіним, нічого не відбудеться. Нічого. Люди мають право говорити те, що вони думають, і вони мають право критикувати цю владу, і це право, яке гарантовано нам Конституцією, міжнародними погодженнями, які підписала Білорусь. Ну, нас сьогодні, звісно, трохи позабавив початок суда, коли ми прийшли в залу, а ми з'явилися тут за годину перед початком судового посідження, і нікого не було. Ми зайшли саме перше, ми приїхали з Мінська, і зайшли саме перше, був пустий коридор, вогулі нікого не було. Але літерально праз півгодини, коли ми знову зайшли в залу вже разом з іншими навідувальниками, ми побачили, що вся зала забита співпрацівниками міліції, опранутою у цивільну вопратку. Це було вельми дивно, тому що не було ні одного вільного місця, де ми могли б сісти з тим, щоб назирати, удільничати в цьому процесі, хоч ми маємо на це право, тому що процес відкритий. І ми звернулися до судді з потребуванням предоставити більшу залу. Це потребування було проігноровано. Была написана відповідна скарга старшині Ленінського суда на то, що суд фактично не забезпечиває право відкритості і прозрачності цього суда, но тим не менш суддя викликав АМАП і нас під руки просто по одним вивели з судової зали. Я скажу, що на моїй пам'яті таке було в Мінську, може, років 20 тому, не раніше. Фактично, опошній час такого не було. А ввогуле, сама атмосфера ось цієї зали заповнена подставними співпрацівниками міліції, там, подставними журналістами. І вона вельми моцно нагадує, що відбувалося в Совєтському Союзі в 70-80-ті роки. Ось коли були процеси над дисидентами, зали так само забивалися подставними, і нормальні люди не могли потрапити в ці зали. Це мені вельми моцно нагадало цю ситуацію, яка відбувалася в Совєтському Союзі 50-40 років тому. І ми вертаємося фактично в той замшелий час, ми вертаємося до цих ганебних традицій, коли влади створюють перешкоди для отримання людьми свободної інформації про те, що відбувається на суді. Ну, я скажу, що часи вже не ті, все-таки був стрім з судової зали, і вельми добре, що є, тим не менш, журналісти, які давали ось цю живу інформацію. Ми, стоячи тут на ганку суда, тим не менш, ведали з перших рук, що відбувалося в судовій залі. І я думаю, що зараз влади так само повинні ведати, що вони не сховають цю інформацію і саму ходу цього процесу, який відбувається сьогодні у Бресті.